Партнер програми – ресторан-клуб «Галерея лицарів». От і наступила остання цьогорічна п'ятниця. І як ви її проведете, вирішувати тільки вам. Хочу лишень побажати, щоб ви зробили її по максимуму яскравою та незабутньою, аби чудово запам'ятати цей рік. Усі його щасливі моменти і враження, бо їх, як відомо, було чимало. А сьогодні ми вирішили із символічним та святковим настроєм розповісти, які події ви зможете відвідати у перші дні нового року. Тому залишайтеся з нами, бо починаємо вже за мить. Відбудеться концерт «Різдво в опері». Пройде різдвяний вечір Оксани Мухи. Ексклюзивне інтерв'ю з Юрієм Ткачем. У Львові покажуть виставу «Ніч перед Різдвом». Подаруйте собі незабутнє Різдво в опері разом із зірковими українськими виконавцями – Тарасом Чубаєм, групою «Плач Яремії» та хоровою капеллою «Дударик». Нова програма, жива музика, святковий настрій та акустика львівської опери наповнять вас моментами спокою та щастя. Нагадую, що дійство відбудеться 9 січня о 5 годині вечора у приміщенні оперного театру. Не пропустіть! Смак справжньої розкоші відчувається на грані двох відтінків. Найкращі речі – чорно-білі. Музичне дійство «Різдвяний вечір» стане для вас величезним задоволенням, яке можна чути, споглядати і відчути усією душею. Колядки та щедрівки, обрамлені музикою і ритмами в різноманітних стилях, звучатимуть у супроводі різдвяного оркестру та у чистому досконалому виконанні Оксани Мухи. Вас неодмінно вразить жива імпровізація музикантів, несподівані аранжування святкових пісень та чудова новорічна атмосфера. Тож ви самі зрозумієте, що таке не можна пропустити. Дійство відбудеться 8 січня о 5 та о пів на 8 годину вечора на сцені театру імені Соломії Крушельницької. Фронтмен команди КВН «Дніпр», учасник шоу «Ліга сміху», актор із скетч-комів «Країна У» та «Одного разу під Полтавою» Юрій Ткач, якого українські глядачі більше знають як Юрчика, нещодавно завітав у місто Лева. Нашій Каріні вдалося зустрітися із артистом та розпитати у нього про те, як із металургів куються не лише актори, але й танцівники. Цікаво? Ну тоді у жодному разі не перемикайте. Гадаю, що у нашій країні цього артиста знає кожен другий. Адже, як відомо, на сьогоднішній день Юрій Ткач знімається у найкращих гумористичних проєктах та телешоу, які користуються неабиякою популярністю серед українських глядачів. За нашу дитину. Так, наступний часу. Поїхали. Якщо ти знову кум, я його точно вб'ю. Як і у кожного артиста, його творчий шлях без граблів також не обійшовся. І першою перепоною по дорозі до слави було небажання батьків Юрія приймати вибір сина, який ще з самого дитинства марив мрією стати відомим гумористом та створити свою власну команду КВК. І скажу вам, що вже тоді характер уродженця Дніпропетровщини був немов зі сталі. Хоч в підсумку Юрій все-таки вступив у металургійну академію, та поєднати корисне з приємним йому все одно вдалося. Паралельно майбутній актор відточував майстерність ведучого корпоративних заходів і грав у складі легендарної команди КВК «Дніпро», завойовуючи безліч призів та підкорюючи серця мільйонів людей. От, дівчонки, пройшло дитинство. А хто куди поступати збирається? В ПТУ! Та не даремно у народі кажуть – талановита людина – талановита у всьому. І незважаючи на свої нестандартні параметри, ще кілька тижнів тому Юрій вирішив взяти участь у телевізійному проєкті «Танці зірками», де актор разом із своєю партнеркою Ілоною Гвоздьовою доклав максимум зусиль, аби показати усім телеглядачам, що танцями може займатися абсолютно кожен, незалежно від статі, віку або індексу маси тіла. Сьогодні ми тільки вбиваємо. Метає лед,
Постепенно снег нам не найдет. Мы промокнем под дождем. И сегодня мы только вдвоем. Нещодавно артист разом зі своєю зірковою командою «Дніпр» прилетів до Львова, аби прийняти участь у грандіозному шоу «Ліга сміху. Кубок Львова», яке цими днями відбулося у нашому місті. Ну, як ви вже, напевне, собі зрозуміли, прогавити нагоду поспілкуватися із Юрієм Ткачем ми не упустили. Добиралися от прямо впритик до початку, до старту першого концерту. Чи вартувало це того? Звісно, звісно. Я хочу сказати, що ми у Львові буваємо не дуже часто. Тому побувати тут хоча б на 4 години – це дуже круто. Я був в Одесі, і так вийшло, що я утром сів на експрес, приїхав в Київ, і з Києва зразу в Борисполь, з Борисполя я перелетів прямо у так. Львов. Отходить к нам здоровий лось, такий накачаний, і говорить, якщо ви зараз не закриєте свій рот, я, говорить, знаєте, куди я цей мікрофон засуну? Они такой, знаете, когда я сына? Угрожает нам. Да, этот встает и говорит, а ну-ка за сын. Говорит, а ну-ка за сын, говорит, а не? И что? Засунул. У той вечір тріумф дістався команді «Відпочиваємо разом», яка у фіналі третього сезону «Ліги сміху» поступилася перемогою львівській команді Загорецькій Людмилі Степанівні. А зараз у рідному місті хлопців забрала Кубок Львова з собою. Цікаво було почути думку Юрія стосовно того, чому хмельницька команда не зробила це ще тоді. А нехай місця не хватило дурагонства однієї команди і безпосередственності другої. Чи не вважаєте, що сьогодні такий, можна сказати, своєрідний реванш відбувся? Так, вони взяли сьогодні Кубок Мера і дуже круто, вони молодці. Вони, це, собственно говоря, україномовна команда, яка приїхала у Львов і шмаляє по повній програмі. Ну, по-перше, АДХ «Мінці» – це дуже крута команда, можу сказати. Вона дуже класична, вона дуже така, дуже матьора, дуже опитна команда. І актерка в них, це по-нашому, так знаєте, як по Ундріку, актерка в них на високому плані. Ну і як без запитань про участь у шоу «Танці з зірками»? Вам ж цікаво, як то так виникла словнозвісна «Ткачача»? Чи не так? В цьому стилі можна танцювати як угодно. Завороти, випади, колені любі. Да хватит мучить нас! Я хочу сказати, сказати одне, що нам до Наталі Могилєвської всім дуже далеко. Тому що... Ви дуже круто танцювали. Да, дякую. Танцювати дуже круто це шоу. Танцювати це недостатньо. Це не шоу про танці, це шоу про відносини, це шоу про енергійність, про те, як люди рвуться до побіди і так далі. Ну я хочу сказати таку штуку, що я познайомився з дуже багатою кількістю людей, які такі ж, як я, довбануті трішечки на голову, які дуже творчі, які дуже цілеспрямовані, які такі ж, ну, такі ж дуже круті, такі ж молоді, такі ж молодці. Ну, то, що касається танцю, я скажу, що ткачача для мене була дуже тяжова, тому ми її назвали ткачача, це не чача, це не чача, а це іменно ткачача, тому що, ну, там треба все було чітко тримати, всі ножки, двігатися правильно, тому, понятне діло, це вже... Дуже круто просто танцювати в якомусь балахоні з надписью «Ткач» на спині, це було без проблем. Або з носом листим. А так скажу, що, ну, напевно, було дуже тяжко працювати. А, саме така дуже тяжола штука. Це коли ти щось зробив, виступив, якийсь концерт, це мається на увазі в неділю, ти виступив, і тобі треба вже в 10 або 11 годині понеділка, тобі треба вже бути в танцювальному залі. І так кожну неділю, кожен день ти ходиш туди, в воскресенье ти виступив, все, пройшов далі, ти щасливий, вехс, руки опустив, тому що тобі треба об 11 годині знову прийти в зал, і новий стиль, нові емоції, всього неділя. Плани на майбутнє, як правило, наперед розповідати не потрібно. Але лише не в тому випадку, коли шанувальники згорають від нетерпіння дізнатися, чого можна очікувати від улюблених коміків. Юрій це прекрасно розуміє, тому дещо нам усе-таки розповів. Ну, я скажу таку штуку, що ми в цьому році, в 2017 році, запустили «Ігри приколів», 5 передач, і в слідчому році їх буде 16.
ми будемо знімати, да, а вони трішечки будуть інакші, там все буде трішечки по-другому. Це перший проєкт. Другий проєкт, я не буду казати, що це за проєкт, я скажу така дві букви L. S. Все, більше нічого не скажу, все побачите. Ось. Ну і, звісно, Полтави, 40 серій Полтави ми будемо знімати літом. Кінець весни і літом будемо знімати 40 серій Полтави. Ну і ще один сюрприз, який ми готуємо, але це вже більше до весни. Ось так от. А ви тепер сидіть собі і думайте, що це за сюрприз такий. І що то за дві букви ЛС. У мене поки що дві версії щодо назви. Або це Ліга сміху, або ж Людмила Степанівна Загорецька готує нову рвань разом із Юрою. А що, було б цікаво, правда, хлопці? Бачите, такі ж інтриганти, як і Юра, мовчать як партизани. Але нічого, скоро ми самі про усе дізнаємось. Каріна Бойчук, Павло Кінас, Юрій Кісь, Львів Арт. Незабаром на сцені Львівської опери покажуть всесвітньо відому передріздвяну історію – вечори на хуторі поблизу Диканьки або ніч перед Різдвом. І знали б ви, до яких тільки вигадок не вдаються виконавці, аби створити на сцені чарівну, казкову атмосферу святкової ночі, захоплюючі ритми хореографічних композицій, вражаюча енергетика молодих акторів та яскраві сценічні образи, поза сумнівом, справлять глибоке враження на кожного, хто познайомиться із новою роботою шевченківців. Тому для тих, кому цікаво, повідомляємо, що дійство відбудеться 3 січня о 7 годині вечора у приміщенні оперного театру. Смак справжньої розкоші відчувається на грані двох відтінків. Найкращі речі – чорно-білі. На цьому у мене все. Бажаю вам хорошого настрою і веселої п'ятниці у компанії рідних та близьких. Проведіть цей вечір якнайкраще. І, звісно ж, не забувайте, що ми з вами зустрінемося вже завтра. Тому дивіться нас о 19:45 на телеканалі «Правда тут Львів». Стежте за нашими акаунтами у соціальних мережах, а також не забувайте підписуватись на канал програми в YouTube-сторінці. З вами була Тетяна Іванів. Цілую вас. Бувайте! Партнер програми – ресторан-клуб «Галерея лицарів».